Первомайськ – місто із непримітною радянською назвою, але великою історією. Колись на цих землях знаходилось поселення вільних козаків. Повстанської слави містечко зазнало і сьогодні. Тут була вся площа забита. Аж, мабуть, до туди була забита площадь. І то людей дуже було багато. Ось таким осінній Первомайськ залишився в пам'яті місцевого жителя Євгена Шарія. Таким за два дні після виборів його побачила і наша знімальна група. До гори дригом життя провінційного містечка перевернула звістка про вкрадений вибір. Віталій Трав'янко, 54 роки. Закінчив Українську сільськогосподарську академію. Трудову діяльність починав колгоспним агрономом. В 90-ті керував сільським підприємством «Новогригорівське» на Миколаївщині. Далі кар'єра держчиновника. Дослужився до заступника голови Миколаївської облдержадміністрації. Кандидат у народні депутати по 132-му одномандатному округу. Після виборів 2012 року був спочатку звільнений з посади, а згодом призначений начальником управління агропромислового розвитку в Миколаївській ОДА. Аркадій Корнацький, 59 років, має вищу економічну та юридичну освіти. Спочатку 90-х – успішний підприємець. Співзасновник сільгосппідприємства «Агрофірма Корнацький», однієї з найбільших на Миколаївщині. Останнім часом змушений перебувати за кордоном. Проти керівників фірми Корнацького порушено низку карних справ. А бухгалтер підприємства вже майже рік утримується за ґратами Лук'янівського СІЗО. Кандидат у народні депутати по 132-му одномандатному округу. Штабіст Корнацького Андрій 29 жовтня 2012 року запам'ятав майже по хвилинах. У третій дня у штабі опозиційного кандидата вже відкорковували шампанське. Адже сайт Центру виборчкому засвідчував переконливу перемогу місцевого бізнесмена-аграрія та чиновником-регіоналом Віталієм Трав'янком. Наш комп'ютерщик Рома, він теж в інтернеті, в ноутбук, зайшов на сайт ЦВК, чисто ще раз удостовіритись, своїми очами подивитися, і вже перевага складала 4167 голосів спочатку. Коли він зайшов, на момент це було приблизно 16 годин, перевага складала 29 голосів. Тобто 4100 голосів вже кудись пропало. Потім він через 5 хвилин ще раз встановив сторінку, вже програвав Аркадій Олексійович, щось там 200 голосів. І тобто це було так неочікувано, ну хто ж міг подумати. Голоси за Аркадія Корнацького танули на очах. До головного серверу Центру виборчкому несподівано внесли нові результати голосування. Згодом стало зрозуміло, що на користь Трав'янка перекидають голоси, отримані технічними кандидатами. Ну, одразу ж пішов резонанс на телефон, давайте всіх обзвонювати, що так і так. В той день Наталя Федорук приїхала до Первомайська по ліки для хворого чоловіка. Але звістка про вкрадені голоси також покликала її під ОВК. Це 10 хвилин різниці, ви бачите? Да. Значить, смотрите, гімназія, перший, ну, 11, гімназія 11, да, ви смотрите, Тулубка 132. Через 10 хвилин ту Тулубка 32 голоса, у Трав'янка 360, а тут 160. Тобто забирається у Романюка 67, а залишається 7 голосів. Ви мене поняли, да? І от так от все. Та в опозиціонерів залишався головний аргумент – це протоколи дільничних комісій із засвідченою перемогою Корнацького. Усі вони знаходилися у сейфі окружкому. І без них будь-які маніпуляції з сервером лише б залишилися піровою перемогою провладного кандидата. Явно пан Круглов, губернатор, як це так, допустити в парламент свого врага, а другий програв його заступник. Тобто, мабуть, йому потрібно уходити. Надвечір в приміщенні ОВК несподівано зникло світло. Напруга зростала. Задмухати полум'я, що ось-ось мало розгорітися, приїхали народні депутати із двох ворожих таборів. Регіонал Олександр Єгоров та опозиціонер Геннадій Москаль. Вирішили перераховувати. Все домовились, начебто вирішили, що завтра приходимо зранку, утро вечором мудрініє. Мирову угоду народні обранці навіть засвідчили публічно. Ми тільки що з Геннадієм Геннадійовичем проконтролювали ситуацію.
У нас є повне розуміння. Ми постараємося совместно з ним, ні в коєму випадку не вмішуватися в вашу роботу, обезпечити вам роботу. І у нас одне видіння цієї ситуації. Вони прийшли і почали, що от, знаєш, ми за те, щоб все по-чесному. Як кажуть, повівся. Мирне місто відійшло у сон. Тим часом над приміщенням окружкому вже сходилися хмари. Лише за кілька годин ніч розділить Первомайськ на захисників та штурмовиків 132-ї ОВК. У темряві виборчу комісію атакували люди у масках. Телефони в руки! Всі поможемо, дзвоніть негайно! Коли вибивали вони там двері, розбили сейф, стояв в шкафу, вони розбили шкаф, витягнули сейф. Забрали з дому серед ночі голову, а в його ключ. Все привезли сюди, сказали, відчиняємося. Як з'ясувалося згодом, цей рейд правоохоронців благословила місцева Феміда. За позовом одного з технічних кандидатів Миколаївський суд ухвалив рішення про виїмку документів. Рішення суду доставити в судове засідання. Їм почали казати, що лишіть протокол. Фактично вони не захотіли лишити копію протоколу. Перепишіть номера, тому що кожен протокол дільничої комісії має типографський номер червоною фарбою. Вони тільки переписали по дільниці. Тут зразу було видно, що це є абсолютно підміна і готується підміна. Та несподівано для організаторів операції «Маски» на виході з ОВК бійців «Беркуту» вже чекали барикади. Люди зібралися, я не знаю, як так вийшло, але досить швидко. Тобто, поки вони там били шкаф і виносили двері, тобто люди вже трошки зібралися. По трупах та йдуть наші! Що ви робите? «Беркут» просто... Навіть жінок. Жінок не рахували, вони бризкали в обличчя газом і просто били кийками. Хто по голові, кого десь область тулуба, тобто «Беркут» був дуже, не знаю, чим накачаний, але дуже був такий агресивний «Беркут» і нікого не щаділи. Дати відсіч озброєним спецпризначенцям місцевим забракло сил. Силовики з вилученими протоколами прорвалися до свого автобусу. Я зверталась до них, я дуже просила, що діти, сьогодні ви не повинні тут сидіти, хоч один. Ви приймали присягу, один єдиний, вийдіть із цього строю і за вами підуть всі. Вони сказали ні. Знаю тих мальчиків, вони виросли у мене на глазах, тому що ми з одного міста, з сусідніх сіл. А для чого? Ви розумієте, тут стоять синів'я моїх подруг, ви розумієте? І ми, я ніколи не думала, що вони окажуться по ту сторону барикади. Проте за кілька хвилин до повної капітуляції оборонцям ОВК раптом прийшли на допомогу. Кілька вантажівок оточили автобус силовиків, який від'їжджав у невідомому напрямку із виборчою документацією. А вже на світанку визволяти протоколи приїхав народний депутат Геннадій Москаль. Слова не буде завтра! На той час людей на площі зібралося стільки, що вже «Беркуту» було не переливки. Як ви будете додому, як по вулиці, по сусідам будете ходити? Ви попили в реанімації один, хіба можна так робити? Подивіться в глаза нам, подивіться, чого ви глаза пускаєте? Довелося навіть звертатися по підкріплення. Та врешті-решт генерал міліції умовив колег поступитися. Тому варіантів ні. Обратно все заносять і актірують так, як необхідно. Поки штабісти двох ворожих таборів обговорювали нові умови перемир'я, площа під ОВК і далі заповнювалася людьми. Звістка про нічне нашестя спецпризначенців долетіла і до сусідніх регіонів. Приїхали до Первомайська навіть з Кременчуга та Донецька. Ми всі тут, щоб підтримати і місцевих жителів. Для них велике удивлення, що з Донецька приїхали люди, вони нас сприймають, що приїхали якісь бандити. Да, тобто, ну ми приїхали. Для них шок, і для міліції вже всі знають в місті, що з Донецька приїхали сюди, ребята. Да. Та примирення тривало недовго. Влада лише перегруповувала сили, а домовлятися вирішила уже відпрацьований вночі спосіб.
до окружної виборчої комісії Беркут нагрянув вже серед білого дня. Підсилені ще кількома загонами із сусідніх регіонів, бійці діяли за всіма канонами бойових спецоперацій. Бачите, вже одеський Беркут, тобто не той, який з Миколаєва приїхав, а одеський Беркут, їх тут цілий батальйон, ось вони, люди стоять, вони прориваються через них там. Далі буде на якихось моментах видно, де вони вже своїми дубінками. Ви подивіться на цих амбалів, скільки їх тут. І що їм можуть зробити просто пересічні громадяни, які прийшли для того, щоб відстояти свій вибір. Там чимало жінок так було, наскільки? Да, багато. Цього разу операція із вилучення протоколів була успішно виконана за лічені хвилини. Вискочили сюди, принесли документацію в невідомому напрямку. Тобто вони просто її вкрали. Це інтерв'ю ми записали одразу після штурму 132-ї ОВК. Емоції не міг стримати навіть відставний міліцейський командир Москаль. Як це якийсь Сталінград. Подивіться, це похоже, це свято демократії. Ми питаємо Верховну Раду і питаємо, чому п'ється Верховна Рада. Подивіться, що робиться. Коли ж люди під ОВК отямилися від навали, автобус із протоколами вже прямував на Миколаїв. Далі доля підрахунку голосів залежала цілковито від сумління Беркуту та судових виконавців. Я думаю, на рівні, тому що були задіяні Беркути з других регіонів України, а з других регіонів України може дати міністр на їх передислокацію або заступник міністра. Тобто це було задіяно в масштабі цілої країни. Від Первомайська до Миколаєва їхати всього 2 години. Правоохоронці ж разом із виконавчою службою, які везли в обласний центр до суду, виборчу документацію по дорозі провели 4 години. Вже згодом, проаналізувавши кожну хвилину тих подій, опозиція скаже, що сфальшовані результати виборів були саме по дорозі в обласний центр. Що робити із вилученими документами, судді міскували усю ніч. Рішення оголосили лише на ранок. Врешті-решт Миколаївська Феміда не захотіла перераховувати голоси, так само і не стала визначати, чи були сфальшовані чи не сфальшовані протоколи 132-го виборчого округу. Однак головна справа вже була зроблена. Виборча документація випала із поля зору і людей Карнацького, і незалежних спостерігачів. У Первомайську звістку про те, що судді відмовилися вирішувати долю виборів замість виборців, почули з оптимізмом. Разом із членами окружкому ми чекали на повернення мандрівних протоколів. Ми ждемо їх із суда. Ми по 5-му каналу чули, що окружний адмінсуд відправив у нашу адресу протоколи. Я думаю, що вони з хвилини на хвилину приїдуть. Те, що виборчі протоколи на той момент вже були в Києві, в Первомайську дізналися лише з телевізійних новин. Поки в Первомайську шукали голову 132-ї ОВК, Василь Микитюк знайшовся в Києві. Хто наділив Микитюка повноваженнями, чому він матеріалізувався безпосередньо в будівлі ЦВК, питання поки що лишається без відповіді. Ті члени комісії, які сьогодні є, ми навіть не знали про це, що вони транспортуються в ЦВК. Тому, яким образом після суда можна було це провести, можна тільки догадуватися. Ти не спрашуєш, на мене серце боліть, так що я вже не можу. Ну, вибачте, в ЦВК вас дали вже протокол, ви ставили свій підпис? Значить, не ставив. Не ставив? Ні, звісно. Втім, у провладному таборі цю ситуацію сприйняли як належну. Ми хочемо оправдати вибори, що вони пройшли справедливо і качественно. Без всяких проблем. Вибори були достатньо чесними, відкритими. Це точно. Поспілкуватися із кандидатом-регіоналом Віталієм Трав'янком за весь час виборчих баталій нам так і не вдалося. Під час підрахунку голосів заступник губернатора на окрузі не з'явився жодного разу. А справами керував його помічник. На всі питання він твердив одне – на 132-му окрузі все за законом. Є же процедура законна, прописана. Ви ж як довірена особа, повинні знати процедуру транспортування. Вона дуже чітка. Там повинні бути представники таких-то партій і в супроводженні міліції, коли везе Беркут.
Как это оцениваете? Ну, во-первых, закон ссылался на решение суда. Транспортировка производилась на основании решения суда. Транспортировать там не сказано, в законе не сказано, что в случае решения суда транспортируют вместе с представителями партии, там, доверенными лицами. Я такое в законе не читал. Вбачається неможливим достовірно встановити результати волевиявлення виборців щодо обрання народних депутатів України в частині одномандатних виборчих округів номер 94-132. Не віддавати мандат нікому. Так члени Центрвиборчкому вирішили поставити крапку в найгучнішому виборчому скандалі. Те, що дорогою від ОВК до суду, а й з суду вже до столиці, цифри в виборчих документах змінилися кардинально, було очевидним. І коли ми почали дивитися то, що в мене завірені з мокрими печатками і на номера, ну все перемінено, абсолютно. Тобто від цього толупка, значить, від Корнацького не крали ні одного голосу. Тобто перша сторінка залишається, кількість виборців, кількість, які приймали участь в голосуванні, кількість недійсних бюлетенів, все чітко, а вже там 7 кандидатів, значить, не крали тільки в комуніста і не крали в Карнацьких. Остальних все крали, скільки могли. Чому члени Центральної виборчої комісії замість поновити реальні результати просто відсторонилися? Питання, яке опозиціонери повторюють і досі. Адже окрім сфальшованого екземпляру протоколів, існує ще кілька оригінальних. Їх після підрахунку голосів отримали інші учасники перегонів. Один із таких комплектів і зараз зберігається у голови місцевого штабу нашої України. Жінка переконує, залюбки б передала його в ЦВК, але ніхто не просить. Значить, на всіх дільницях, крім двох, переміг Аркадій Олексійович Карнацький. Будь-який, витягайте звідси протоколи. Давайте. Ось. Давайте, наприклад, ось цей. Так, будь-який беріть. Карнацький 311, Трав'янко 210. Результати на першій дільниці. Карнацький. Ось о, Карнацький 416, Трав'янка 100. Угу. Аби повернути вкрадену перемогу, Аркадій Корнацький звертався до суддів, правоохоронців, парламентаріїв. Та жодних результатів. Задоволені позовних вимог відмовити. Це відмовити повністю. Коли вже діяла міліція, Беркут, то це було виконання рішення суду. Це негативна практика і негативна подія. Але я ще раз повторюю, що повинні бути зміни до конкретного законодавства. І тільки цими змінами ми в подальшому не допустимо таких дискомфортів, які були. Соратники опозиціонера, які мандат отримали, обіцяли вже в новому парламенті негайно розібратися із усіма фальсифікаторами. Але далі слів справа поки не йде. Обраний обманом не може вважатися легітимним. А ті, хто організував фальсифікації і пряму підміну волевиявлення громадян, повинні понести заслужене покарання. Нас самих хвилює, хто устраює вот це выяснение отношений сейчас уже после выборов в мажоритарных округах, посмотреть фильм еще раз, который был снят по Первомайску, правоохранительный фильм, а съемки, которые по Первомайску сняты правоохранительными органами. Нам очень интересно, кто устраивает фактически разгром избирательного округа, не дает возможность посчитать голосы. Тим часом у Первомайську не забули нічого і нікому. Коли з міста поїхали журналісти та депутати, тим, хто вийшов проти волі місцевих можновладців, пригадали усе. Постійно цікають, викликають. Постійно, от всі, хто присутніх, викликають когось без повістки, когось з повісткою. Питають і досі. За два місяці після подій у Первомайську ми намагалися розшукати тих, хто став об'єктом уваги правоохоронців. Та жоден із активістів Обухівської революції не наважився говорити на камеру. Лише в останній день нашого гостювання в готельний номер постукав чоловік. За умови, що ми не назвемо його імені та не покажемо обличчя, погодився розказати, як сьогодні живуть ті, хто вийшов наперекір Первомайському свавіллю. Зараз, на даний момент, многих
простых людей из присутствующих на площади, просто вызывают прокуратуру и часами опрашивают, предъявляют обвинения в том, что они наносили телесные повреждения работникам милиции. Это сколько? Это десятки? Это до десятка? Сколько людей? Ну, не меньше 10 человек, это точно. По уголовному делу, получается, в качестве потерпевших являются 9 работников спецподразделения «Беркута» и 4 работника Первомайского городского отдела милиции. В том, что утверждают, что якобы на свидетелей оказывается какое-то давление, доставляются насильно в город Николаев за свой счет, такого нету, всем вручается повестка. Слідство проводиться з цілею встановлення об'єктивної істини по ділу. Та чому заяви правоохоронців розслідують із такою завзятістю, проте ігнорують звернення потерпілих з іншої сторони? Адже постраждали десятки людей. Пишете кров? Давайте оказуйте допомогу. Менти вже оказали допомогу, і ви оказуєте допомогу. Таки подумайте, на вид будуть. Покажіть. Покажіть, будь ласка. Це тільки почало. При виході наших ОМОНовців держав двері. Вони вибили вікно, збили мене з ніг, зламали мені руку, трошки побили. Ну, хорошо побили, можна сказати. Два пальці зламали з екранів мені. В той час, коли гвалтується черна Оксана Макар, Берк за наші податки просто б'є людей, без невооружених людей б'є дубинками за наші податки. Своє нагадування про дії захисників правопорядку є й в нашого героя. Гіпс Євгенові зняли лише кілька тижнів тому. Проте його каліцтва не найстрашніші. В струсмозку одної жіночки зламали те, що там палець, вивих пальця не був, потрої газу мене. Хлопця ми забрали зі стіля, забрали хлопця просто з-під ніг Берку. Вони його били дубцями, ногами били. Ми його забрали прямо. Те, що отримали по спині, але забрали цього хлопця. Він там дуже в тяжкому стані. Далі більше. Перед Новим роком адміністрація району вирішила, агрофірмі Корнацького в їхніх володіннях не місце. Майже 2000 гектарів чорноземів, які роками обробляла компанія опозиціонера, раптом розподілили між кількома сотнями працівників бюджетної сфери. Схема оборудки виявилася простою. Вони ставили свої підписи, їм пояснювали, що це нібито документація для виготовлення акта, який вже був їм вручений. Але потім вияснилося, що це були договори оренди цих же 2 гектар, які їм наділили. Без їх дозволу, навіть не повідомивши їх, кому і наскільки ця земля буде здана в оренду. Ми дійшли чутки, що якийсь Воронін нас має орендувати. Ми не дамо свою землю нікому. Ми вийдемо повністю, всі люди, на свої землі, на свої паї. Ми станемо захищати свою землю. Я говорю це для того, щоб дійшло до них, що ми її не віддамо. Це просто, це не шутки. Ми не шуткуємо. Ми будемо захищати свою землю. Давати праву оцінку цим діям – це неможливо, тому що там немає ніяких правових підстав. Тобто держава, скоріше всього, в особі голови Первомайської райдержадміністрації взагалі не читали земельний кодекс і земельне законодавство. Аркадій Корнацький переконаний, це сигнал від влади не йти на перевибори. Та миколаївські чиновники заперечують – жодної політики. Просто саме зараз помітили юридичну неосвіченість аграрія. Ми розбиралися, як 10 років тому купувалася земля. Як купувалися сертифікати, коли діюче законодавство дозволяло купити сертифікатів не більше, ніж на 50 гектарів. Куплено було 1700. Саме цю людину називають головним дирижером первомайських подій. І найбільш ймовірним суперником Аркадія Корнацького на перевиборах. Відтак, опонентом опозиційного бізнесмена буде вже не мовчазний чиновник, а людина, яка має тут надзвичайний вплив та тримає у кулаці область. Будь-яка попитка втащити облгосадміністрацію в збирательний процес нічим не закінчиться. Закінчиться ця тема, знайду іншу тему. Я спокійно до всіх цих справ відношуся.